Карантин припинено. У коломийських школах продовжують навчання у звичному режимі вже з понеділка. Нагадаємо, минулого тижня спеціальна комісія вирішила призупинити навчальний процес у зв'язку із підвищеною захворюваністю дітей на грип та ГРВІ. Тепер ситуація покращилася, тому уроки відновлено. Комісія з надзвичайних ситуацій цього місяця засідала вже двічі. Минулого тижня її члени прийняли рішення призупинити навчання в школах у зв'язку з підвищеною захворюваністю дітей на ГРВІ. Цієї п'ятниці вирішували продовжити карантин чи ні. Ситуацію моніторили напередодні і медики, і вчителі. На засіданні озвучують дані. Бачимо різку тенденцію до зменшення. Якщо минулого року, минулого тижня в нас було 26,5% хворих в загальному місці, то зараз маємо 15,2%. Кількість суттєво зменшилася. Всі школи зменшилися поріг і до 20%. Школа не набирає. Те саме в тих школах, які ми закрили, що є за межами міста, це Воскресенцівська, ЗОШ і Томачицька. Відсоток теж в порівнянні з 1 лютим зменшився. І НВК номер 20 теж. Тут ми маємо, що в нас зростання по садку 20, але там є причини, що то не тільки гострі респіраторні захворювання, там є карантини, де просто призупинене навчання і дітей не набираються в зв'язку з іншими хворобами, але не гострими, такими як грип і інші інфекційні захворювання, які передаються повітряно-капельним шляхом. Медики інформацію педагогів підтверджують. Кажуть, ситуація стабілізувалася, кількість хворих дітей значно зменшилася, як на домашньому лікуванні, так і в стаціонарі Коломийської дитячої лікарні. Зменшилось кількість звернень і кількість захворювань серед дитячого населення. Порівнюючи з минулими тижнями, так, тримається ще захворюваність підвищена, але не більше, як то кажуть, ліки потребує обмежувальних заходів. Порівнюючи з минулими тижнями двома, захворюваність знизилась. І, ну так, скажімо так, відчутно. Враховуючи те, що ми гострий період перетримали, по дітях моніторинг дошкільних навчальних закладів ми маємо, там у нас стабільно. Ви будете госпіталізацію дітей, порівняти минулий тиждень і цей тиждень наполовину зменшилося, зараз до 30 дітей можуть за добу госпіталізуватися з приводу респіраторних захворювань, але в структурі так само є різкі зміни, різко зменшилася кількість поступлення дитячого, міського дитячого населення, в принципі, десь 10 до 15 дітей поступає. Пневмонії суттєво зменшилось, практично зараз майже немає. Є, правда, температури ще такі, що трошки вони більш стійкі до жаропонижаючих препаратів. На мою думку, що результат карантинні заходи вони свого досягли. Результату ми досягли. Ми захворюваність і госпіталізацію дітей різко зменшили. Також медики заспокоюють містян, кажуть, важких чи тим паче летальних випадків у нас, на щастя, не було. Щоправда, рекомендують при загостреннях звертатися до медиків. Фактів, там, які фігурують зараз на словах між людьми про смерті від пневмонії, вірусних, власне, грипу, немає. Це такий якийсь випадок, ми не маємо точного підтвердження в області, але по місту Коломий, Коломийському району такого не було. Насторожність, звичайно, треба мати для пацієнтів від запущених форм запальних. Це однозначно звертатись до лікарів, але паніку сіяти не вартує, так що ми стабілізувалися. Треба пам'ятати про те, що якщо просто люди, щоб знали, якщо вже піднялась температура, бачать, що їхні заходи не приводять до ефекту, звичайно, що треба звертатися тоді до лікаря. Дільнешно, до свого сімейного, чи в стаціонар зразу через швидку. Члени комісії вирішили навчання в школах відновити з понеділка, але просять вчителів та батьків провітрювати приміщення, а при перших ознаках захворювань звертатися до сімейних лікарів.